Найгостріші новини в першу чергу я публікую на своїй сторінці в інстаграм. Тому підписуйтесь, Оксана, де гетьман, посилання в описі під відео. А я відповідаю на запитання: чи повернеться Роман Свічкаренко у проект Холостячка в цей сезон? Будете шоковані, але так злата дасть йому ще один шанс, хоча на той момент він навіть ще не встигне розлучитись. Ви можете собі уявити? А звідки я це знаю? У мережі з'явилися світлини з їх побачення, якого ще не було в ефірі, де вони там разом катаються на велосипедах, велосипеди з такими корзинками, видно, їдуть на пікнік. А також довкола них бігає знімальна команда, яку теж видно на цих фотографіях. Як вам така новина? Шоковані ви поверненням Романа? І, взагалі, які у Романа шанси на перемогу він вам подобається? Підходить він холостяці. Напишіть у коментарях. Якщо ви хочете гарно роздивитися ці фотографії у хорошій якості, то я нагадую, що в першу чергу всі новини про холостячку я публікую на своїй сторінці в інстаграм, а також кадри зі зйомок наступних серій. Всіх запрошую підписуватись, Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео.